Дві нові амбулаторії отримають жителі сіл Іванівка та Слов'янка Межівського району. Будують медзаклади з нуля на заміну старим. Після завершення допомогу тут отримуватимуть більше 3000 мешканців. Колись тут розміщувалася лікарня, яку згодом реорганізували в амбулаторію сімейного типу з денним стаціонаром на 5 ліжок. Стан аварійний, протікає покрівля, обвалюється стелі у нас всередині. Звичайно, що умови вже не придатні для роботи. Незручності місцевим жителям створює також і розташування старої амбулаторії. Лікарня попередня, стара, там, де зараз знаходяться лікарі, знаходиться в краю села, що дуже незручно добиратися багатьом мешканцям, стареньким і з дітками. А до районної лікарні 30 кілометрів. Тож на будівництво сучасного медичного закладу у центрі села і жителі, і медпрацівники чекають з нетерпінням. На нову амбулаторію очікують і мешканці села Слов'янка. Багато років, на протязі більше 20 років нашої незалежної держави, в селі не будувалось майже нічого. І це для села, звичайно, дуже така велика і грандіозна подія – будівництво, тим більше амбулаторії. Населення тільки зростає, зазначає сільський голова. А якість медичної допомоги потерпає саме через відсутність нової технічної бази. Лікарі наразі ведуть прийом у старій амбулаторії, яку побудували ще у 1905 році. 115 років. Без капітального ремонту. Як-то обходимося, працюємо. Поки в цьому зданні є можливість побудувати нове, ми тільки привітаємо це все. Амбулаторію будують за типовим проєктом. Вони енергоефективні, з необхідним обладнанням та автомобілем для лікаря. Телемедичні технології дозволять проводити онлайн-консультації з обласними фахівцями. Галина Федорченко, Євген Гаценко. Новини на Д1.